Після офіційного початку опалювального сезону батареї у помешканні Ярослава досі зимні. Систему перекрили відразу після запуску. Хлопчина мешкає на вулиці Гашика. Це колишні будинки КЕВ. Тож від термінування тепла вже не дивується. Такі тепліші, от тепліші кофточки вдома, тапочки, тепліші шкарпетки та... Та й все. Калорифер деколи, якщо це вже крайні міри. І так щороку геть діряві та зіржавілі внутрішньобудинкові мережі місто успадкувало, як є від військових. Від учора майстри ЛКП «Буднарівка» тут локалізували 6 поривів. Ну, бачите, от вони от такі, от такому стані всі приблизно. Ну, якби зверху подивитися, вона ще менш-більш, а всередині вона взагалі як... З цим житловим фондом міські комунальники мають найбільше клопоту. Це 29 будинків, тож підлатують комунікації то в одному будинку, то в іншому. Та масштабних аварій цьогоріч не було. На жаль, чудес не буває. Тут треба вкладати багато коштів, які роками, ну, приблизно за розказами мешканців, ну, до 30 років тут ніхто нічого не робив. Один стояк гріє в квартирі, інший – холодний. Це вже інша проблема після подачі тиску до багатоповерхівок. Системи опалення доводиться розповітрювати, а доступ до них не завжди відкритий. По старих нормах давалося 3 дні на розповітрення. Ми, як правило, це вже з великим досвідом роботи, ми встигали за тих 3 дні розповітрювати. Але люди хочуть зараз, в зв'язку з тим, що великі нарахування йдуть, і люди хочуть вже і негайно, щоб було за, ну, наповнені системи, і щоб вони ні копійки не витрачали, ну так, як вони собі вважають, даром. Однак холодні батареї можуть бути і наслідком економії самих же ж балансоутримувачів. Зекономити до останнього намагалися ОСББ та ЖБК. Тариф, розумієте, зріс суттєво, і люди бояться цих великих нарахувань, які прийдуть їм до оплати в кінці місяця, тому ще максимально економлять. Якщо на ранок було таких будинків 63, то зараз залишилось тільки 11. На сьогодні тепловики готові обігрівати 98% своїх споживачів. Це понад 1500 львівських багатоповерхівок. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.